Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав у Чудей до Міші. Міша виводить жеребця. Зараз ми покажемо, який жеребець. Жеребець взагалі капець. Так, я його не видів. Ні, але не Міша, я ще його не видів вживу. Дуже файний. Широкий. Скільки йому років? 4 роки. 4 роки йому. Та що ти, красота. Кований на всі спокійний, ні? І ви ж. Капець класний. Жеребце 4 роки, жеребець на паровку, ні? Да. Ви не возите, ні? Не возите його? Ні, не возите. Треба кобили привозити, так? Да. Я лишу Міші номер в описі. Тепер якраз сезон починається, хто хоче спарувати. А що паровка коштує? 100. $100, так? Ні, це таким варто. Фест класний, ні? Жеребець. Це жеребець, що ти увидів в інтернеті, сказав Сергій, я його хочу. Каже, Сергій, він закаже. То вже нема. Вже нема, каже. Ох, і він іззаду, так іззад широкий. Що розумний, ні? Спокійний, розумний. Він їздив все, ні, Міш? Ти його і одного запрягав, чи ні? Ні, одного. Одного не запрягав, так? Ні. Міша запрягав з кобилу, запрягає. Ну він добре годуєш, він такі формі у тебе файні, капець. Овес даєш чи мішаєш усього? Тільки овес? Тільки овес, каже, що дає. Ну жеребець дуже файний, вартий уваги. Ну, тут постійно коні такі вмішаєш. То ще колись, роки назад, я їх знав так, то ще так, ну мало хто такі великі коні мав, як тут уже у вас були, ні? Я думаю, що одні з перших тут на ті, ця сторона у вас були коні мосні. То Міша тато колись такі коні постійно купляв самі мосні. Дуже гарний жеребець. Жеребець на паровку, запряжний, грива на два боки, сила. Давно ми вже ніде не їздили, думаю. Їдемо до Міші. Файну таку пролисину. Стань. Як ти його наз... Як він називається? Чобі. Як? Чобі. Чобі? Да. Чобі, гарно. Чобі, що є? Маєш таку файну проточену. Це показати? Тьфу на тебе. Що ти не... Ну, в документах що? Пише? А то що, то все, що заїхати, їде через Польщу, все пишуть, ні? Таке ім'я файне. Скільки він має грубини? Він такий грубий. 2,35, так? 2,35 грубина, та то видно, то 200, то аж грязно, тих чорт. Гриву має таку по собі цю кучеряву і сивувату, ні? Класно, ні? А дивися, як одиниця. Сильний жеребець, чесно тобі кажу. Той найздоровий бут. А ногу яку має? 35. Фишко, низько, фишко. Цей жеребець робить цю роботу, ні? Ну, грубий капець. Хмарилося щось. Добре, що темний такий, ні? Так, дуже.
Та не раз є таке. І слухаю, як вахка стоїть. Між є ще кобила зараз. Ще покажемо і кобилу, ні? Пізніше. Вона ж рабна по нему. То кобила пекшеронка, ні? То і він може щось бути по цьому. По пекшеронах. Не знаю. Факт того, що факт файний. Жеребець то, що треба. Міша довго шукав, ні? Довго він. Сергій нашов. Добре, добре, що є такі, як ви, любителі, що це ще тримають. Жеребець мені вдає софіст. Чемний, що то, що жеребець робить і то? Кажу, жеребець робить і то. Так не робить. Дисципліна. Ну, але запрягаєшся ти. Так, опрягався. На кобили йде люкс, так? Так. Ти казав, що була вчора кобила, так? Вчора. Парували. Ну, 5 кобил вже на коньому. Уже є покриті 5 кобил? Так. Робили ОЗД, що? Ні, об'єднав вже сказав. Провіряли. Відбили, так? У нас ОЗД немає такого. Нема кому, ні? Та є щось тут коні чи ні? Трошки є. Добре би то всі хочуть тепер возити, але що то? Не кожен може, ні? Але хтось хоче привезе. Да. Навіть ліпше привіз, відбив так, як має бути, ні? Гарно. Губецький фест. Він що, він так і не, чи він вогнений такий, ну, має якийсь відбиває таким, та? Чому вага, зараз він стане чорний. Стане чорний? Так. Ну, тепер він майже чорний. Так, вогнений, ну, такий, так. Красавчик. Спокійний, не це? Та він не підкований, як це? Добре куєсне? Так, нормально. Ви теж у станках тут все? Так. Да. Маєш свій станок, так? Так. Да. Ну, що так відвіса такі грубі, а? Такої породи. Кажу, що відвіса такі грубі. Нема роботи тепер? Нема, для коней зараз роботи. Каже Міша, що нема роботи. Забираєш? Зробиш круг? На такі вковані острі.
Просто красавец. Кажу, кований не такий острий, ні? Ні, острий. Ні? Ні. Але зараз як на м'ясо йде, то люк не буде човгатися. Брат має якісь коні? Кобили? Ти пару тримаєш, так? Так. Да. Ти хватає з голову, ні? Так. Та то хватає пару, ні? Так, так. Таких красавців. Слухай, раз у місяць. Я думав, що ти частіше їдеш. Ні, ні, нема коли. Я думав, що вони роблять час. Я думаю, він такий грубий робить кожен день. Мені фест дає, щоб. Є чим парувати, так що сезон лише починається. Забирай, ну зараз ще кобилу покажу.